Другий день поспіль у Соляних, Північному і Тернівці немає води. Від учора працівники Миколаївводоканалу займаються усуненням проблеми. На якому етапі ремонтні роботи зараз і коли відновлять подачу води, розкажуть мої колеги далі. Під гул повітряної тривоги працівники Миколаївводоканалу спускаються у розподільчу камеру, аби зняти застарілу засувку, яка вже не придатна для експлуатації, та замінити на нову. Раз за разом вода під тиском рветься з труб фонтаном, після чого її доводиться відкачувати і знову повертатися до справи. 20 вересня мікрорайони Соляні, Північний і Тернівка залишились без водопостачання. Причина – аварія на водопровідній мережі поблизу парку Перемоги. Упродовж дня комунальники ліквідували поломку. Однак згодом з'ясувалося, що в іншій частині міста зламалася засувка. На цьому місці ми ремонтуємо засувку діаметром 400, яка відповідає за подачу води на мікрорайон Селені. Справа в тому, що ми перекривали її декілька разів із-за аварії далі в парку Перемоги, і також ще були дві адреси. І, а так як засувка в нас дуже застаріла, тому, ну, на жаль, вона не витримала. І ця солона вода додала їй несправностей, тому сьогодні ми її міняємо. Солона вода з Дніпробузького лиману, якою зараз наповнюють мережі міста, дедалі частіше призводить до поломок у системі. Через це в різних частинах міста можна часто помітити витоки води. Комунальники намагаються одразу ж ліквідовувати їх. Там, де застарілі засувки, ми маємо ці проблеми і маємо їх дуже часто. Там, де вже нові засувки, вони витримують навіть цю солону воду, вони витримують і не додають нам тих більше проблем, чим в нас вже є. На цьому місці співробітники Миколаївводоканалу працюють зранку, аби якнайшвидше закінчити ремонтні роботи. Відновити водопостачання планують до 8 вечора 21 вересня. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март», для Є новин.